Вітаю вас, друзі! Сьогодні росіяни святкують Різдво, і з цієї нагоди Владимир Путін навіть показово поперся поставити свічки. А за кілька годин до того російська армія завдала ударів по житлових будинках у Дніпрі, а у Покровському районі вбила щонайменше 11 людей, 5 із яких це діти. Сьогодні около 15:00 по Покровському району був проведений масований обстріл ракетами С-300. В результаті цього варварського обстрілу погибло 11 чоловік, з них 5 дітей. В возрасті від 3 до 17 років. Напевно, саме вбивство дітей Владимир Путін і святкує. Не святкують тільки у Білгороді чомусь. Ніч з 6 на 7 января. Рождество. Представіть собі абсолютно безлюдну площадь перед храмом, уж тим більше закриті врата в храм. Невозможно. Напевно, у них там щось сталося, шкода, що тільки мало. Ну а просто зараз на так званій Росії відбувається анекдот. Анекдот, який недавно розказував своїм: папа, чому так холодно? Ми просто замерзаємо. Ми замерзаємо, нам холодно. Ми мерзнемо. І ми замерзаємо. Помогите! Помогите! Вже традиційно, як тільки на так звану Росію приходять серйозні морози, росіяни скаржаться, що вони дуже мерзнуть, але ця ситуація особлива. Робота дуже складна. Большой город остався без тепла. Минулої зими росіяни завдавали масованих ракетних ударів по нашій енергетиці і хотіли нас заморозити. Цього року росіяни також. Менше, правда, але б'ють по нашій енергетиці. За це вони будуть сидіти і без газу, і без світу, і без всього. Вони витрачають мільярди на те, щоб бити по нашій енергетичній інфраструктурі, але до них самих приходить біда. Зараз об аномальних морозах, які не відступають з російських регіонів, в Подмосков'ї сьогодні столбики термометрів упали майже до мінус 32. І як тільки на так званій Росії стає холодніше, росіяни починають скаржитись, що у них немає опалення, що їм холодно чомусь. Уважаємо Володимир Володимирович, Андрій Юрійович, доводимо до вашого сведення, що ситуація з отопленням катастрофічна. Та напевно усе це вигадки, напевно це усе кажуть агенти клятого Заходу, бо насправді відомо, що на так званій Росії проблем немає, а от у Європі усі тотально замерзають. Я пам'ятаю, якось «Газпром» навіть знімав пропагандистське відео про те, як уся Європа замерзне. Зима буде большая. Виявилося, що компанія «Газпрома», того самого, який знімав оте пропагандистське відео, лишила без тепла не європейців, а мешканців Підмосков'я. «Газпром Теплоенерго не були готові к отопительному сезону, з возложеними на них обов'язки не справляються. Получив премію, всі спокійно ушли на новогодні праздник. Але як це так? Як таке можливо? Невже росіян не зігрівають розповіді про те, що діти у Фінляндії какають у пакети? Фінляндії дітей в школах і дитячих садах вирішили навчити ходити в туалет вместо уборної в пакети на случай відключення води і світу в країні. Доля усе ж таки вміє жартувати. Тепер ось отак виглядають звичайні під'їзди поблизу Москви, а самі росіяни чомусь не зігріваються від розповідей про Фінляндію. Ну, це холодно в таке время года. Очень холодно. Как в известной русской сказке, приговаривать мерзни-мерзни, волчий хвост. Ну невозможно, вот реально, помогите, пожалуйста. Росіяни постійно мерзнуть взимку, але ця ситуація, як я вже сказав, дещо особлива. Через зниження температури на так званій Росії у окремих населених пунктах почало зникати світло. Даже в адміністрації нет света, посмотрите. Ну і звісно, з'явилися проблеми із опаленням. Причому поблизу Москви без опалення лише лишилися одночасно декілька міст. Об'єкт, к сожалению, режимний, тому з точки зрення підготовки к зимі, він нами не контролюється. Начебто у них там сталася аварія, але місцева влада не змогла зреагувати, тому що аварія була на якомусь режимному об'єкті, і з'ясувалося, що цей режимний об'єкт – це патронний завод, який працює на війну проти України. 4 января в 3 часа утра на території закритого режимного предприятие «Климовский патронный завод», где находится котельня, которая питает весь микрорайон Климовск, произошла авария. Вони просто хотіли допомагати вбивати українців, але лишили мешканців Підмосков'я без тепла зовсім. Ситуація ще ускладнилась тим, що місцева влада не знала про аварію, бо об'єкт режимний. Практично сутки ми знаходились в невіданні і, в общем, отримали обратну зв'язь, за що жителям спасибо, через соцсети і жалоби граждан, які почали писати о том, що у них нет тепла. І
навіть коли їхні чиновники, які вочевидь не були на місці і не знали, що у місті немає опалення, дізналися про цю аварію, їх не пускали на територію. А було проблеми з тим, щоб зайти. Ви бачите, зараз ми вне периметру заводу знаходимося, тому що підприємство режимне. І поки вони намагалися потрапити на територію, поки вони розбиралися, що саме сталося, що ж це за аварія така була на патронному заводі, росіяни були змушені грітися. Ось отак. Луткарь на 12, 6 число, ми замерзаємо. Жителі виходять з пікетом, ждем дрова. Не забувайте, друзі, що події відбуваються на так званій Росії, а це означає, що росіяни не шукають простих шляхів. Коли вони усе ж таки почали відновлювати опалення, ну, намагатися відновити опалення і пустили гарячу воду, то труби, батареї, які до того позамерзали, вибухнули. Тепер місцева влада не знає взагалі, що їй робити, а росіяни мерзнуть і, щоби зігрітися, виходять на вулицю і скаржаться, там їх обов'язково вислуховують. Ужасне положення для дітей і для дуже дорослих людей. Спасибо. Слідуючий хто? Деякі росіяни настільки замерзли, що навіть наважилися на справжній бунт. Вони вийшли збирати підписи, але дуже обережно і тільки по одному, тому що мусора можуть запакувати. Збирають підписи. Це не фейк. От мужчина стоїть. І к нему нельзя більше трьох підходити, тому що дежурить машина. Люди вийшли підписати петицію. Вон міліція вже приїхала, не дають нічого делать. Тому росіянам доводиться просто терпіть, як завжди, і мерзнути. Мерзнути і терпіть. Вони, звісно, могли би виправити ситуацію. Для цього треба було би їм усього лише скинути нацистський режим, але, оскільки вони цього не роблять, нехай мерзнуть і гниють. Вони повинні там і замерзнуть, і згніть. В этом формате. Обычные люди должны сгнить, ну, и мерзнуть. Обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить эту, это правление нацистского режиму. Дуже цікава, звісно, виходить ситуація. Росіяни усе кликали і кликали генерала Мороза. Сподівалися, що він їм допоможе, а коли він прийшов, росіяни незадоволені. Генерал Мороз, давайте з ним познайомимося. І ми замерзаємо. Ну, вищі сили працюють, і генерал Мороз теж працює. Проте, друзі, те, що росіяни там мерзнуть під Москвою і у інших містах, це, звісно, прекрасно, нам із вами від цього приємно, але, чесно кажучи, нас із вами це не дуже обходить, бо це не вплине на війну, але на війну може вплинути холод на лінії фронту. Російські окупанти скаржаться, що їхнім військам доводиться мерзнути, тому що українці дронами камікадзе лишають їх без світла. Вони б'ють по ЛЕП, вони б'ють по газорозподілительним станціям. Тобто для того, щоб, ну, скажімо, зробити хуже життя. А FPV-дрон — это тот дрон, который точно знает, куда бьет, потому что там есть оператор, который наводит его своими глазами. Крім того, на війні логістика має надзвичайно велике значення, а коли стає дуже холодно, то ця логістика дуже серйозно погіршується. Якось, наприклад, російські панцирі застрягли через мороз. І поки ніхто. Для того, аби нестерпно ускладнити росіянам життя на фронті, ми маємо також використовувати мороз як зброю у поєднанні із ударами по російській логістиці. Як я вже казав неодноразово, немає нічого краще і ефективніше, аніж дешеві FPV-дрони для перерізання російської логістики, щоб російські солдати дохли у окопах, аби їм не могли підвести будь-які засоби, щоб зігрітися, їжу, боєприпаси, і щоб у неможливити евакуацію. Для того, щоб російські окупанти максимально дохли не тільки від нашої зброї, а й від голоду та холоду, ми маємо дуже швидко зробити стрибок у галузі FPV. Від виробництва, поставок, логістики і, власне, до успішного і масового застосування. Допоможіть росіянам замерзнути, допоможіть росіянам лишитися без логістики. Донатьте на дрони, продовжуйте і надалі, будь ласка, підтримувати максимально сили оборони України.